Друзі, щиро вітаю вас від усієї душі. YouTube платформа Західнет. Ірина Узлова для вас працює. Зі мною Ігор Ітирович, політолог. Пане Ігоре, щиро вітаю вас в нашому ефірі. Рада бачити. Слава Україні! Героям слава! Вітаю! Зараз поговоримо ми про тих, про кого, здавалось би, під час повномасштабної війни або більше на 10-му році війни і говорити вже би не доводилося. Але є такі, ба більше, вони ще й фігурували активно в українському політикумі, наживалися на війні, як це взагалі не цинічно, не нахабно і не ганебно, але тим не менше. Але зараз бачимо останніми днями, ну, в принципі, місяцями, тенденцію позбавлення і кари ось таких проросійських елементів, які точно казали не слава Україні, а дивилися в бік Росії. Та кремлівські гроші відпрацьовували тут, не лише кремлівські гроші, а й наративи. Сьогодні вівторок народного депутата від забороненої партії ОПЗЖ Олександра Пономарьова відправили до СІЗО на 2 місяці без права внесення застави. Суд повністю задовольнив клопотання прокуратури і запобіжний захід нардепу обирали, нагадаю, протягом 2 днів. Він поручався, затягував як міг цей процес. Суд проходив в закритому режимі, але тим не менше він обрали. Я нагадаю, що його бізнес-імперія була зосереджена в тимчасово окупованому росіянами Бердянську. Там він, звісно, були якісь байки про те, що його чи то брали в полон, чи то на арешт, але все це просто нагадує якесь кіно. Тим не менше, його називають тіньовим господарем і журналісти схеми, які провели це журналістське розслідування, зокрема Ольга Івлєва, каже, що Бердянськ фактично називали Пономарьовським на його честь. Як ви думаєте, пане Ігоре, чи не вдасться йому все-таки вийти, бо можна ще апеляції, звісно, подавати? І яка доля тепер чекатиме на його цю так звану бізнес-імперію? Роздерибанять це між росіянчики? Ну, з бізнес-імперією там все зрозуміло. Вона дійсно там перейде під контроль оцієї тимчасової окупаційної адміністрації. Можливо, якісь місцеві шакали її там порвуть. Тому що це, знаєте, дуже відома історія, коли люди от створюють такі регіональні імперії, потім вони швидко розпадаються, але там завжди є ті, хто готові їх там на шмаття порвати і собі відповідно забрати. Але тут буде все гірше, тому що в першу чергу росіяни це зроблять і розтягнуть, вивезуть, якщо якісь там підприємства поріжуть на метал. Ну, явно нічого там від неї не залишиться. Що стосується долі цього пана, апеляції і так далі, ну, мені здається, що нам вже давно треба прийняти рішення і, можливо, провести його там через внесення відповідних змін до того ж там кримінального кодексу і так далі, що справи, які стосуються державної зради і співпраці з окупантами, вони не можуть передбачати якусь заставу. Це безальтернативно повинно бути тримання під вартою. Тому що якщо людина, як правило, це не бідні люди, вони виходять під цю заставу, вони можуть або втекти з країни, або там заховатися десь в країні, або здійснювати вплив на слідство, ну, тобто маніпулювати, підтасовувати, робити багато інших якихось речей і так далі. Тому я, до речі, сподіваюся, що ця справа Пономарьова, вона стане дуже важливим прецедентом з тієї точки зору, що ну, суд, по-перше, повністю задовольнив клопотання сторони обвинувачення, що без застави, відповідно, в СІЗО всі апеляції також не будуть мати відповідного ефекту. Ну, а далі справа буде розглядатися, ну, бажано недовго, а ну, достатньо оперативно, надійде до суду і врешті-решт ну, ми отримаємо справедливий вирок, який в тому числі буде ну, не те, що попередженням, а знов-таки прецедентом для багатьох подібних справ, які треба відкривати в Україні. Тому що, ну, слухайте, ні Пономарьовим вже єдиним. Багато залишається представників ОПЗЖ, не тільки, до речі, в Верховній Раді, а й в тому числі на місцевому рівні, які в перші місяці широкомасштабної війни намагалися якось співпрацювати з окупантами. В них не вийшло. Ну, чому не вийшло? Тому що Збройні Сили України повернулися, вибили окупантів, але вони з ними не втекли. Як знаєте, хтось там в 45-му році з деяких територій там тікав з німцями і так далі. Там, наприклад, з російської тієї ж території, тієї ж Російської Федерації тікали там до Німеччини. В них тихти з росіянами не вийшло до столиці цього новоявленого райху. Вони вирішили повернутися в політичне життя, хай на місцевому рівні України, ну і робити вигляд, що нічого екстраординарного не відбулося. Тому справа Пономарьова показує, що все ж таки в нас спеціальні служби продовжують, і правоохоронні органи продовжують свою роботу і згадують навіть про таких особистостей, які думали, що їм вже все зійшло з рук і ніяких претензій до них більше не буде.
Да, пане Ігоре, але про нього якось довгий час нібито забули, тому що він взагалі-то з 24 лютого до 1 червня 2022 року пропустив усі засідання Верховної Ради, окрім голосування за воєнний стан. Потім він приєднався до цієї платформи «За життя та мир», в яку себе перейменувала проросійська ОПЗЖ. Про те, що Пономарьов має російське громадянство, було відомо ще в грудні 2021 року. Теж журналісти схем, а не Служба безпеки, наприклад, з'ясували. І він же ще керував весь цей час, перереєстрував підконтрольні йому підприємства, відкривав рахунки в місцевих філіях. А чому так довго він був поза полем зору уваги наших спецслужб? І я можу тільки уявити, пане Ігоре, скільки же ще на місцях, зокрема і в тому ж Бердянську, та й взагалі в Запорізькій області, є отаких під Пономарьовим, які теж допомагають таким бізнесам функціонувати, процвітати. Як з ними боротися? І як це все вчасно виявляти? Ну, тут складно сказати, чому йому так багато, ну, довго це сходило з рук. Я не виключаю, що певною мірою це пов'язано просто з тим, що там змінювалася ситуація, тимчасова окупація, да, там активні бойові дії. Плюс у Служби безпеки України, ну, відверто, ну, ми повинні констатувати з одного боку, що вона суттєво покращила свою діяльність після зміни керівництва і, ну, активно бореться там зі зрадниками, але в них може просто не вистачати ресурсів, щоб займатися цими питаннями. Ви, до речі, дуже правильно згадали от про місцевий саме рівень. Там, ну, взагалі, якщо туди подивитися, там провалля. Там така кількість є людей. Ну, воно в відсотковому відношенні це дуже мало, тому що зрозуміло, що цих колаборантів там менше відсотка. Але, в принципі, це десятки, іноді навіть сотні, які отак от швиденько намагалися пристосуватися до нових обставин, а потім, коли обставини змінилися, вони почали замітати сліди. Тому об'єктивно у служби просто не вистачає ресурсів для того, щоб все це відстежувати. Ну, єдине, що хотілося б, і я сподіваюся, що ця історія стане знов-таки черговим таким прецедентом, більш активніше реагували тоді вже на роботу журналістів, тому що величезна кількість журналістів в Україні, різноманітні там канали, інші там взагалі видання, друковані там, інші засоби масової інформації, вони по суті роблять цю підготовчу роботу, коли збирають інформацію про цих от людей-колаборантів, роблять її публічною. Все, що залишається Службі безпеки, це просто перевірити цю інформацію. Дуже часто вона настільки детальна, ну, слухайте, там, як кажуть, там, да, номера, паролі, явки, там прямо з усіма витягами з реєстрів, фотографіями, якимись там іншими речами, що от вам вже готова, в принципі, справа, відкривайте, і навіть вам не треба витрачати час для того, щоб всі ці докази збирати. Тому, от, можливо, ця історія, все ж таки, там, народний депутат, да, він не був далеко там активним, не був ніколи публічним, але оце ж про що ще свідчить? Про те, що от в тихому омуті дуже часто такі черти годяться, які особливо не виступають десь там в ЗМІ, не привертають до себе уваги і вважають, що вони на рівні там якихось регіонів, Бердянська чи там інших територій, згадаємо там одного ще колаборанта Ковальова там в Херсоні, який, да, що, типу, на мене там увагу звертати не будуть, і я якимось чином зможу свої там інтереси забезпечувати, реалізовувати і так далі. Але от бачимо, що рано чи пізно все ж таки це покарання приходить. Ну, головне, щоб на цьому не зупинялися, і ці підходи були системними. Тобто, якщо вже вичищати від цих колаборантів, то не тільки там Верховна Рада, в тому числі і багато місцевих органів, і не тільки ОПЗЖ. В нас є і інші заборонені політичні партії, представники яких здійснюють зараз свою діяльність і достатньо впевнено себе почувають. Я вже мовчу про дійсно народних депутатів, навіть публічних, які там роками розказували про велику дружбу з Росією, звинувачували будь-яку владу в Україні, там неважливо, там до 19-го, після 19-го року, в усіх гріхах, ну, а зараз роблять вигляд, що вони великі патріоти і взагалі не несуть жодної відповідальності за те, що Росія розпочала широкомасштабне вторгнення в 22-му році. А знаєте, що ще, пане Ігоре, непокоїть мене? От якраз питання відповідальності і рівня цієї відповідальності, тому що дійсно ми згадали, що все це багато таких процесів кримінальних, колаборантських, вони відбуваються саме на тимчасово окупованих територіях. Як би так потім не вийшло, щоб частина цих, зокрема, і місцевих злочинців, які працювали на руку Кремля, не почали говорити, що, ну, ми ж в окупації були, ми інакше не могли вчинити, нас змусили. Як від цього убезпечитися, як перевірити їх на цей факт, чи примусова, чи добровільна була ця економічна чи політична співпраця на руку агресору?
Ну, а насправді це достатньо просто перевіряється. По-перше, нам треба довести до логічного завершення закон про колаборантів. Там чітко виписати, що вважається колаборацією, на якому рівні. І якщо ти працюєш двірником, слюсарем, я не знаю, там, пожежником при окупаційній адміністрації, до тебе якихось питань не повинно бути. Ти не зміг виїхати в силу певних причин, об'єктивних, і таких історій багато. Жити ж якось треба, і ти робив ту роботу, яку ти робив до цього. Але якщо ти пресся на посади, отримуєш ці посади, отримуєш свідомо, відкрито, публічно, як робили деякі дуже розумні, ну, в лапках, звичайно, люди, на камеру там російський паспорт, хизуєтеся там цим паспортом і так далі, було небагато, але вони були. Займаєш якусь там, ну, високу посаду в цій окупаційній адміністрації, починаєш собі там грабувати, заробляти і так далі, ну, ти відвертий колаборант, і розказати, що я був в окупації, і мене змусили щось робити, не вийде. Люди, які йдуть в силові структури, так звані, типу так, поліція, там чи щось таке от, на тимчасово окупованих територіях, вони також повинні підпадати під закон про цих колаборантів, оскільки вони, ну, отримують зброю від окупантів, і цю зброю вони застосовують проти, ну, місцевого населення, яке знаходиться в окупації. І в цьому плані тут нічого вигадувати не потрібно. Є відповідні закони, які приймали країни, які мали тимчасово окуповані території. Там чітко розподілено, що вважається колаборацією чи ні. І, до речі, згідно цих законів, під активну співпрацю, активну колаборацію підпадає не більше там 2-3% населення, яке в цій окупації залишалося. Але ті, хто от всі 2-3% попадають, вони повинні нести максимальну відповідальність і отримувати максимальне покарання. Конфіскація майна, 20 років там за ґратами, ну, тому що у нас немає просто там смертної кари, в деяких країнах навіть смертна кара діяла в цих контекстах. Чому? Тому що людина свідомо зраджує батьківщину, іде на співпрацю і ще, в принципі, ну, користується можливістю для того, щоб собі там заробити, щось там на цьому нахапати і так далі. Оце дуже простий такий підхід в нас повинен бути, але для цього нам треба все ж таки остаточно довести до логічного завершення історію з законодавчою базою, щоб в тому числі і люди, які залишилися в силу об'єктивних причин на тимчасово окупованих територіях, знали, що якщо вони от працюють на таких-то там якихось, ну, посадах, ну, щоб просто не вмерти з голоду, до них ніяких питань і претензій не буде. Вони чекають повернення України, Збройних сил і так далі. А ота невеличка частина, яка хоче здійснити собі, зробити, точніше, собі караколомну кар'єру, ну, вони повинні знати, що кінець цієї кар'єри буде, коли вони з'являться вниз і зламають собі шию. Не вийшло Києва за 3 дні, не вийшло поставити гауляйтерам Мураєва на чолі київської влади, принаймні про такі плани ходили і чуткі, і документи з'являлися, і от йому теж уже нічого доброго ні в кар'єрі, ні в житті не світить, тому що його хвиля виявлення таких гучних справ тих, хто проваджував підривну діяльність, теж захопила, видається так, тому що сьогодні Служба безпеки України повідомила одразу про підозру за 2 статтями Кримінального кодексу цьому Євгеші Мураєву. І державна зрада йому інкримінується, а також порушення рівноправності громадян залежно від їхньої расової, національної, релігійної належності і т.д. Євгеній Мураєв, між тим, я нагадаю, був депутатом Верховної Ради 7-го, 8-го скликання. Також він очолював заборонену нині партію «Наші», каналами він володів. І я от пригадується, пане Ігоре, як він ще на початку лише вторгнення Російської Федерації на територію України в 2014-15 роках, він оце масове поширення кремлівських наративів в інформаційному просторі України, яке інкримінується йому за даними слідства, він ще тоді їх починав. Він сидів на тоді ще вже забороненому закритому каналі News One і розповідав про донбасян, про громадянську війну на Донбасі і взагалі так без тіні зазріння це, власне кажучи, робив. Ну, у нас зараз 2023 рік на календарі. Це, звісно, добре, що йому зараз загрожує до 15 років позбавлення волі, але тим не менше, за даними журналістів-розслідувачів, він десь виїхав, живе у Відні. Як ви думаєте, оцей відповідальність цього настигне елемента кримінального? Ну от ця персона дуже цікава насправді є. З якої точки зору? На відміну від багатьох своїх, ну, там, поплічників і колег, він не втік до Росії чи Білорусі. Ага, ну от як в Білорусі сидить там Волошин, колишній депутат від ОПЗЖ, який там також ходив по всіх цих каналах і розказував, що Україна розвалиться, треба дружити з Росією і так далі. Його дружина, до речі, працює на білоруському ТБ, бере інтерв'ю у Лукашенка і розказує, який він прекрасний там президент. Мураєв, на відміну
відміну від всіх цих красавців, да, скажімо так, в лапках, він втік чомусь в Європейський Союз. Ага. Сидить в прекрасній Австрії, в Відні, час від часу, кажуть, їздить там в Словаччину. Знов-таки, журналісти попередню підготовчу роботу провели. Вони не знайшли конкретно його, але кажуть, що ну, вони бачили точно його дружину, там навіть знімали її, тобто, ну, як вона там пересувається вулицями там, і так далі, і тому подібне. І тому, чому ця історія цікава? Тому що в нас з'являється можливість наших правоохоронних органів подати до європейської країни документи на екстрадицію цієї людини, яку звинувачують в тому числі в державній зраді. І, до речі, от друге обвинувачення, воно є вкрай важливе з огляду на ті принципи, які важливі для Європейського Союзу. Це там порушення рівноправності людей, да, там, і дискримінація за ознакою там, національності, етнічної, там, расової, іншої якоїсь там приналежності. І тому от в цьому контексті просто цікаво подивитися, як Європа, європейська країна буде реагувати на такий запит, ну, якщо він буде від наших правоохоронних органів наданий. Я вважаю, що його треба обов'язково надавати, ну, встановити місцезнаходження цієї людини. До речі, багато хто каже, що ну, це достатньо просто зробити, бо в Україні є народний депутат, який прекрасно знає, де Мураєв, оскільки він з ним достатньо регулярно там якось комунікує. Звати цього депутата, до речі, Нестор Шуфрич. Тобто тут далеко не треба ходити. Можна просто його викликати на допит як свідка, задати йому ці питання. Ну, і ще важливий момент допитати, наприклад, деяких колишніх працівників телеканалу там Мураєва, які в Україні продовжують там свою діяльність, тільки в дещо іншому форматі, також в якості свідків їх викликати, ну от їх запитати, чи комунікуєте ви зі своїм колишнім шефом, де він знаходиться, а що ви взагалі зараз робите, а чим займаєтеся, що ви там в своїх програмах розповідаєте, кого туди запрошуєте, які наративи просуваєте і так далі. Тому історія може стати з Мураєвим, може стати дуже важливим прецедентом з огляду на те, що все ж таки немало колишніх депутатів від заборонених партій, яких ну обґрунтовано можна підозрювати в співпраці з Російською Федерацією. Вони насправді втікли не в Росію і в Білорусь. Вони втікли або в європейські країни, або в інші країни, з якими Україна може піднімати питання про цю екстрадицію і їх видачу. Головне, щоб це були, знаєте, дуже аргументовані матеріали, і ці люди не могли все списати на якісь міфічні там політичні переслідування, як вони це ну, люблять дуже робити, казати, що нас переслідують, тому що ми займаємо опозиційну якусь там позицію, а дійсно було прописано, через що їх хочуть притягнути до відповідальності, що ніякої політики насправді тут немає, а є звичайнісінька державна зрада, яка в багатьох європейських країнах також вважається одним з найстрашніших злочинів. Але от якраз і питання екстрадиції завжди стає, ви праві, таким наріжним каменем цього спотикання, тому що ми бачимо, що всі вони завжди прикриваються політичними мотивами. А як тут можливо це врегулювати, які докази потрібно надавати, зокрема в таких справах про держзраду, я вже там мовчу про економічні оборудки, і чи можлива конфіскація їхнього майна, як на території України, тут, напевно, легше, так і за кордоном, на користь Україні, ну хай вони платять за те, що вони тут просували десятиріччями русський мір, є фактично винуватцями теж розв'язаної Росією війни. Ну, конфіскація майна в Україні, вона апріорі повинна бути, і тут навіть нема про що говорити. Якщо людина втекла, відкрита кримінальна справа, і, до речі, вони знаходяться, ж важливий момент, в санкційних списках, які в нас підписує президент, затверджує там Рада національної безпеки і оборони, тому на них механізми конфіскації він поширюється. Тут от дуже важливо дійсно так підібрати всі докази, щоб вони не могли зманіпулювати в тих країнах, де вони знаходяться, зловживаючи переконаннями європейців, знаєте, про рівність прав, якісь там політичні переслідування, права опозиції і так далі. Я вам хочу нагадати історію про одну, ну, м'яко кажучи, неприємну особу, але ну, я згадаю прізвище цієї особи, який якраз цим маніпулює, зловживає і сидить вже багато років в Іспанії. Маю на увазі Шарія. Угу. Да, от, і проти нього також висунуті звинувачення. Він зараз займається прямою підривною діяльністю проти України, але коли ми піднімали питання про екстрадицію, він понаймав адвокатів, адвокат
влада розказує, що його там політично переслідують, що він якийсь ледь не опозиційний там політик, чи опозиційний там журналіст і так далі. Тому тут треба дуже уважно підходити до всієї доказової бази, яка буде передаватися, надавати цю базу і, до речі, бити не тільки по державній зраді цих людей, або там розпалюванні міжнаціональної, до речі, міжрелігійної ворожнечі, тому що пан Мураєв розпалюванням міжрелігійної ворожнечі займався по повній програмі. В нього що не його виступ обов'язково стосувався УПЦ МП, якихось міфічних там релігійних гонінь і багатьох інших якихось там речей. Але бити в тому числі про те, що ви згадали, про якимось економічним моментом. Він же не просто так, на, знаєте, як там, на виплати якісь соціальні живе в Відні. Ну, ми ж розуміємо, да? Він живе там явно дуже-дуже непогано. Скоріше за все, в нього є якийсь бізнес на території Європейського Союзу або гроші, скажімо, в банках, які він використовує. Значить, домагатися арешту цих коштів, казати, що вони отримані в кримінальний спосіб, з ухиленням від сплати податків і багато інших якихось речей. Тобто бити треба по всіх фронтах і максимально робити, ну, для цих людей несприятливу ситуацію. Ну і дійсно добре, що хоча б вже там через більше ніж 500 днів від початку широкомасштабної війни про цю людину згадали і відповідно подали документи для того, щоб притягнути його до відповідальності. Тому що це треба було робити набагато раніше. До речі, тоді, коли з'явилася інформація з російських, до речі, джерел, що його розглядали навіть кандидатурою на того гауляйтера там України, да, тільки Київ за 3 дні візьмемо, і може він буде брати якусь там участь в створенні цієї окупаційної адміністрації в Україні. Тому нагорода повинна цього героя в лапках знайти, і просто оголошенням тут не треба, скажімо так, знаєте, завершувати цю історію, треба збирати документи, встановлювати місце знаходження і починати процес екстрадиції. Пане Ігоре, ми вже згадали з вами Нестора Шуфрича, і от мені здається, що його треба викликати на допит не лише у справі Мураєва, а у справі Нестора Шуфрича. Тому що якось дивно так видається, що і досі от цей теж представник абсолютно проросійського політикуму, він ще й очолює Комітет Верховної Ради України з питань свободи слова. І скільки вже не реєструється ініціатив щодо його відкликання, а все якось вони не стають реальними на практиці. А чому так відбувається? Ну, знаєте, у мене є не дуже приємна відповідь, чому його ніяк не можуть зняти з комітету, тому що, ну, можливо, хтось вважає, чисто з політичних мотивів, що це або порушить якусь міфічну рівновагу, яка там склалася, хоча про яку рівновагу там може йти мова. Але ж є другий момент. Знаєте, от деякі колишні ОПЗЖшники, ну, вони зараз по-іншому там називаються, вони ж перетворилися на надзвичайно лояльних людей, які взагалі навіть не дивляться, за що вони голосують. Отак от подивитися, вони зараз ледь не найбільші патріоти. За все підтримують, все голосують і так далі. Це насправді, знаєте, трошки зручно. Ну, на жаль, трошки зручно. Це перший момент. І другий момент. От все ж таки в Верховній Раді треба зараз, це треба було набагато раніше робити, зараз, можливо, більше можливостей для цього буде, часу там, я не знаю. Треба зараз все ж таки вирішити принципове питання. Ну, не можуть в Верховній Раді бути люди, які представляють заборонені політичні сили, причому заборонені через співпрацю з країною-агресором. Значить, прийміть якесь рішення і позбавте цих людей мандатів. Розповіді, ну, пана Стефанчука про те, що Конституція України містить вичерпний перелік підстав, за якими їх можна позбавити мандату, ну, мені здається, це деякою мірою, ну, не те, що відмовка, а це просто пошук дуже простого шляху. Можна знайти якісь інші варіанти і у цих людей ці мандати позабирати. Деякі з них, от, наприклад, як той же Пономарьов, він місяцями ще в 22-му році не з'являвся на робочому місці. Тобто він фактично зник безвісті. А зникнення безвісті є підставою для того, щоб забрати мандат. І так от можна ж це для багатьох інших депутатів ретранслювати і, відповідно, хоча б таким чином не ці мандати позабирати. Ну і, знаєте, є же ще суспільний тиск, політичний тиск, щоб вони самі ці мандати там склали і, відповідно, зробили так, щоб в Раду, можливо, там по спискам якісь інші люди зайшли. Да, вони будуть представляти цю ж політичну силу, але, можливо, вони будуть не настільки зашкварені, як ті, які зараз на сьогоднішній день там перебувають і які прямо себе заплюмували там співпрацею з країною-агресором або роботою на користь фактично країни-агресора. Тому ця проблема є, і я боюся, що вона ще достатньо
достатньо довгий період часу буде тягнутися, бо якась така крихка рівновага, вона типу сформована, і навіть виявляється, що Нестор Шуфрич, якщо він особливо нікуди не ходить, нічого не коментує, ну, може сподіватися там досідати на такому хлібному, достатньо, ну, важливому, точніше, місці, да, як посада очільника, ну, вкрай важливого комітету, особливо важливого в умовах війни. Так, парадоксальні відбуваються, звісно, події. Ну, будемо сподіватися, що увагу на них будуть звертати дедалі більше, якось діяти. А от якщо говорити про їхній електорат, ми сьогодні говорили з Олексієм Кошелєм, політологом, він каже, що насправді ще чимало таких представників виборця от такого ОПЗЖ залишається. А от коли вони бачать, що проти них відкривають, проти їхніх депутатів, які дійсно винні, кримінальні справи підозрюють у державній зраді, коли їм інкримінують ось такі проросійські наративи, вони отак теж думаю, що це політичні переслідування, чи, можливо, якомусь відсотку з цього електорату такі очі та й розплющуються поетапно? Я думаю, що у цього електорату, практично у всього, очі розплющилися, але конкретно на цих персон. Розумієте? Тобто вони вважають, що ці персони виявилися недостатньо ефективними, щоб захистити інтереси цього електорату. От вони там зашкварилися, неправильно все робили і так далі. Тут же ж проблема в чому? В тому, що от завтра, наприклад, вибори, умовно ми говоримо, да? Зрозуміло, що ніхто з оцих ОПЗЖшників, ну якщо тільки мажоритарки не буде, і то не факт, навіть якщо буде, вони до Верховної Ради не потраплять. І за них їх же електорат не проголосує. Але проблема в тому, що оця частинка, я тут з паном Кошелем повністю погоджуюся, електорат та такого, ну не те, що проросійського, давайте це так назвемо, пострадянського, да, от такого, який от такий патріархальний, який от хоче чути те, що казали їм представники цього там ОПЗЖ, да, цей же електорат залишиться. І вони просто будуть шукати собі інші обличчя, які не будуть пов'язані з ОПЗЖ, які прийдуть з іншого взагалі, ну, з іншої якоїсь там сторони, з іншої якоїсь там політичної сили, але значною мірою вони будуть експлуатувати оці ж самі наративи, які експлуатували представники забороненої ОПЗЖ. Ну, наприклад, найпростіший приклад – це тема мови. Ну, от повірте, все одно з'являться якісь політики, які на наступних виборах будуть намагатися на цей залишковий пострадянський електорат впливати, розганяючи тему якихось міфічних переслідувань російської мови і необхідності її там захисту і так далі. Будуть. І вони знайдуть свій відсоток. Так, да, цей відсоток став дуже невеликим порівняно з тим, яким він був до широкомасштабного вторгнення, але, на жаль, цей відсоток такий, що він може дозволити якісь політичні партії, якимось там політикам потрапити до Верховної Ради. Тобто він явно більше 5%. Поки Шуфрич не склав мандат і, судячи з усього, не збирається, зробив це народний депутат від фракції «Слуга народу» Юрій Арістов, але через іншу дещо причину, бо от думаю, що в нас з вами, пане Ігоре, не виникало думок відпочити на Мальдівах, а в нього і виникли, він взяв їх і реалізував. Принаймні так про це повідомляли з медіа. І потім голова Верховної Ради Руслан Стефанчук сьогодні повідомив, що Арістов написав заяву про складання мандату, надійшла вона до Ради і розглянуть її вже на найближчому пленарному засіданні. А от що ж йому так хотілося відпочивати на п'ятизірковому курорті? І підтвердили і в готелі, щоправда, сам він не підтверджував, і прес-секретарка його не відповідала на питання. Арахамія тут вийшов, теж казав, що треба негайно ініціювати призупинення його членства. А от вони, коли їдуть відпочивати на Мальдіви, і не тільки на Мальдіви, ми ж бачили з вами і в Дубаї, там і всюди, та інших представників і представниць, скажімо так, українського політикуму, вони думають, що ніхто не помітить. І що за це не буде ніякої відповідальності. І як вони взагалі себе при цьому почувають? Вони дійсно думають, що це просто не стане відоме широкому загалу. І все. Ну, що вони, якби, знаєте, проскользнуть, якось проскочать між крапельками, відпочинуть, і все буде нормально. Тому що, знаєте, от він написав заяву, ну, це з одного боку добре. Ну, таке, знаєте, швидке політичне покарання. Ну, він зрозумів, що зараз буде скандал. Скандал серйозний, партія сама від нього відмовиться, він написав заяву. Але проблема ж в тому, що він її написав виключно тому, що попався.
Виключно через це. Він не написав її тоді, коли в нього виникнуло бажання поїхати туди відпочивати. Що я спочатку пишу заяву, от не можу я без відпочинку на Мальдивах, ну от душа просить, да? То я пишу заяву, в нього, наприклад, я навіть можу уявити, є якісь підстави для офіційного виїзду, як громадянина, не знаю, там троє дітей, ще якісь там інші моменти, але він спочатку пише заяву, а потім їде. Ні, він їде, проканає, вибачте за такі слова, да? Не проканало, написав заяву, а деякі його попередники з тієї ж партії не писали заяву, і ну, їх вигнали з фракції, але вони залишилися народними депутатами. Тому, з одного боку, це питання морально-етичне, і, на жаль, воно в черговий раз показало, що для великої кількості, тому що я от кладу руку на серце, я розумію, що це оціночне судження, але я переконаний, що таких депутатів насправді багато, які їздять, відпочивають, просто їх не зловили. Просто вони це роблять розумніше. Не знаю, там бороду собі кліють, там, чи бриються наголо цей момент, да, налисо, коли вони кудись їдуть, чи ходять там в сонцезахисних окулярах, там, чи мажуться кремом, там, ну щось таке, ховаються. Да? Або їдуть кудись дуже-дуже далеко, де їх, в принципі, там ніхто не знайде і не зловить. А дехто, якби, ну, там особливо і не ховається. Так от таких депутатів багато. Для них нормально, що вони під час війни можуть собі дозволити поїхати відпочити. При тому, що такі поїздки для них конкретно заборонені. Тому це морально-етична історія, раз. І другий момент – це історія все ж таки процедурна. Тому що ми знаємо, що діє певна заборона. Відповідно, кожен виїзд, він погоджується в апараті Верховної Ради і підписується спікером Верховної Ради, паном Стефанчуком. То вони фактично обманюють спікера. Ну, вони ж, мабуть, написав, що він не на Мальдіви їде. Да? Він написав, що він їде в якесь там робоче відрядження, а потім там шкурнув з того ж Відня, або, не знаю, з Риму, або ще звідкись там на Мальдіви, і там, відповідно, відпочиває. Так от, ну, десь вони спікера підставляють, але це піднімає питання і проблему цієї процедури. Що якщо ви вже ввели заборону, і, відповідно, все це йде через апарат, то треба зараз знову, мабуть, вносити зміни в цю постанову, в цю процедуру, зробити її настільки жорсткою, щоб у жодного депутата навіть думки не було кудись шкурнути, крім якогось реального відрядження. От я вже згадував там, що, знаєте, раніше, коли не було безвізу, як ми їздили за кордон. Ми на кордоні країни, куди приїжджали, дуже часто українці показували квитки назад, да, там, бронювання готелю, скільки грошей з собою, що я там через тиждень обов'язково вийду назад. Ну, мабуть, треба і з депутатами такі речі робити, щоб вони чітко показували, де вони там є, і, не знаю, кожні 6 годин по геолокації скидували, де вони знаходяться. Якщо він їде в Брюссель, то він, відповідно, 3 дні повинен бути в Брюсселі, а не там в Парижі чи в якихось інших містах, куди вони їздять там пошопитися і так далі. Тому така проблема є, і будемо сподіватися, що ця історія скандальна достатньо, вона спричинить внесення і певних змін до процедури, ну і депутати дійсно не зможуть зловживати тими можливостями, які в них відкривають якісь робочі відрядження, і будуть їздити не відпочивати, а будуть їздити працювати і відстоювати інтереси України. Чим вони врешті-решт повинні займатися? І ще один, який уже, напевно, нікуди не поїде, це колишній одеський воєнком Євгеній Борисов. У залі суду він сидить з таким згорьованим, опущеним обличчям. Ну, я думаю, що насправді його не совість мучає, він просто сумує за тим незаконно нажитим і придбаним майном за кордоном, яке він нажив собі під час повномасштабного вторгнення. Я нагадаю, що звинувачували його в тому, що він придбав віллу в Марбелі в Іспанію, цю славнозвісну, записав її на свою матір-пенсіонерку, офіс там придбав на дружину записав. Ну так, збагатився. Борисов за час війни, як то кажуть, втілив відоме прислів'я, що кому війна, а кому от в Марбелії, значить, майно. Як ви думаєте, пане Ігоре, що ми тут побачимо? Чи насправді завершиться це теж реальним вироком і без права виходу під заставу? Тому що на фоні, поки триває цей суд, я знаходжу іншу новину, що у Львівській області підполковник безпідставно зняв з військового обліку 40 людей. Суд просто визнав його винним у перевищенні службових повноважень і штраф йому призначив у 3145 гривень. Так ще й можна апеляцію на цей штраф подати. Чи не відбудеться і ось тут такого? І наскільки ця справа теж буде показовою і для інших? Бо підозрюю, він, на превеликий жаль, такий не один цей Борисов.
Ну, Львівські області, мабуть, на жаль, не змогли довести, що він за це перевищення якусь винагороду отримав. Да? І виходить так. Дійсно, що просто перевищив повноваження. От з власної волі 40 людей з військового обліку зняв, просто так. Ну, подумав, так. Що зранку це можна зробити. Історія ж з цим воєнкомом, вона повинна, мені здається, стати прецедентом, в якому плані? Що, крім тих перевірок, які зараз ідуть по країні, а це важлива дуже історія, тому що ця система, вона багато років була, м'яко кажучи, неефективною і достатньо корумпованою. Тут може, до речі, бути застава, тому що це ж не питання про державну зраду, да? Тут питання такого, там, незаконне збагачення і так далі, але, мені здається, ця застава тоді повинна бути колосальною просто, що якщо вже цю людину, там мова йшла про, там же ж десятки мільйонів, да, по суті, які він там нажив, це ж скільки треба було брати якісь там хабарі і так далі, щоб такі суми мати, тоді застава повинна бути співмірна з тими грошима, які йому якби в якості обвинувачення незаконного збагачення подає відповідно слідство. Щоб він, якщо такі гроші десь і назбирає, і внесе, а потім кудись зникне, щоб хоч якась користь була відповідно державі від цієї історії. Ми, звичайно, не суд, і рішення ми тут приймати не можемо, але мені здається, що ці справи важливі ще з огляду на суспільний резонанс, який вони мають. І оцей якраз суспільний резонанс, він не дає можливості ці справи, знаєте, якось на гальмах спустити і не довести до логічного завершення. Там очільник Верховного суду колишній, це воєнком, там панам і багато інших речей, це ж по суті частинки одного ланцюга. Вони всі, які зловживали своїм якимось там службовим чи іншим становищем, на цьому там заробляли, робили це під час війни. І тому покарання, до речі, по відношенню до них повинні бути співмірні. Там державна зрада, корупція, може бути різниця, але ця різниця повинна бути не в десятки років, вона повинна бути там в кілька років, да? Вона може бути. І це от, в тому числі певною мірою такий, знаєте, виклик і випробування для нашої судової системи. Чи зможе вона на практиці показати, що вона дійсно судить по закону, бере до уваги всі ті там матеріали, які збирає відповідно слідство, і виносить ті вироки, які, по-перше, відповідають духу і букву закону, це перший момент, а по-друге, вони є доведеними до логічного завершення з огляду на ті суспільні резонанс, які вони викликають. Сподіваємося, що так саме воно і буде, але, скоріш за все, тут я трошки песимістичний, в якому плані суспільству, громадянському суспільству, журналістам, громадським активістам, експертам все одно прийдеться регулярно про це говорити, тому що це певний такий елемент, знаєте, нагадування, в тому числі нашій правоохоронній судовій системі, що не забувайте, будь ласка, про справи. У суспільства не коротка пам'ять, вона пам'ятає і вимагає реального завершення всіх тих справ, які були відкриті. Якщо ми хочемо і до ЄС, і до НАТО, то це теж треба не забувати, що частина наших зобов'язань і судова якраз робота судової системи, і судові реформи, їхня ефективність повинні бути дотримані. Будемо стежити ми за цими справами, пане Ігоре. Їх, мені здається, що до наступних наших розмов може і побільшати, враховуючи тенденцію. Спасибі вам за розставлені акценти, спасибі, що роз'яснили. На все добре, до зустрічі. Ігор Ітерович, політолог. Дякуємо ми йому, друзі. Я дякую вам, що ви нас дивилися. Я, Ірина Узлова, для вас працювала. Якщо вам сподобалося, поставте, будь ласка, лайк нашій розмові. Також пишіть, звісно, коментарі, що ви думаєте про всі ці справи. Наскільки вам важливо, що ці резонансні справи виходять в публічну площину? Чи стежите ви за їхньою фіналізацією? Пишіть, звідки ви нас дивитеся. Підписуйтесь на YouTube Західнет, а також підписуйтесь на YouTube 24-го каналу, адже саме там ви також зможете знайти фрагменти цієї бесіди. Спасибі, що ви залишаєтесь разом з нами, довіряєте, обираєте, приходьте ще, бережіть себе, вірте в себе, переможемо.